В результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання поблизу села Синьківка Куп'янського району Харківської області. Відважному воїну-патріоту, героєві назавжди 45. Біля пам'ятного знаку борцям за волю України, що в Ковалі, Микола слухає про свого батька Андрія Лукашука, навідника 14-ї окремої механізованої бригади. Його немає вже майже рік. У ковальській громаді пам'ять про Андрія Лукашука бережуть. До Дня Незалежності його сина вручають посвідчення, в якому записано, що батькові присвоєно звання «почесний громадянин міста Ковеля». Окрім цієї, міський голова Ігор Чайка вручає 25 таких самих відзнак сім'ям героїв. Миколин батько став на захист держави у серпні 22-го року. До війни, каже хлопець, тато їздив на заробітки. В серпні 22-го року його мобілізували, йому прийшла повістка. І у вересні він вже відправився на навчання, а звідти на фронт, на Харківський напрямок. І він одразу сказав, типу, я не буду там не бігати від кого. Мені сказали прийти явитися на велика. Я прийшов. Чоловік розповідає, тато був у його житті завжди, хоч батьки розлучились, коли Миколі було всього 3. А як почалась війна, стали ще ближчими. Як тато був на фронті, згадує, зідзвонювались майже щодня. Я розумів, що це війна, потрібно цінувати кожен момент. Просто раніше ми з ним так часто не спілкувалися. Саме коли він потрапив на війну, я багато чого якби змінив. Добрим, щирим. Ніколи в нього не було якби такого суму. Навіть якщо він був, він ніколи цього не показував. В принципі, від нього це мені і передалося. Типу, щоб на душі не робилося, я завжди якби стараюсь посміхатися. Знаходити у всьому позитив. Через рік після батька пішов служити і Микола. У свої 18 хлопець долучився до Азову. ЗСУ я не хотів йти, тому що мені батько багато про що розказував, там, про яке там командування, яке буває ставлення іноді. Я розумів, якби, що це не для мене. Я розумів, що ось у мене є мотивація. Я знав, заради чого я хочу туди потрапити. І звісно, що я вибрав Азов. Згадує, рішення прийняти було нескладно, адже тато став прикладом для нього, а він хотів бути гідним сином. Мої постійні розмови з батьком, зі дзвони по відеозв'язку, він мені постійно розказував, як там складно. Типу розказував, що, ну, що реально він вже не вивозить через малу кількість людей, що немає кому міняти. Я просто вирішив, що ну, я не можу так, типу, я хочу показати своєму батькові, що я його син, що він мене правильно виховав. Дав мені правильні погляди на життя, так як він сам нікуди не втік. А от мамі, каже, було складно. Їй довелося відпустити на війну обох. Плакала. Вона просила, щоб я не йшов, типу, що я наробив, для чого. Я не пояснював, заради чого я це зробив, але вона мене не хотіла чути. З часом, каже, з рішенням змирилась. І тут сталося найстрашніше. 29 листопада Андрій Лукашук загинув. Це сталося на Харківщині. Я якраз пару днів назад приїхав з позицій. І саме ось 29-го він загинув, 30-го мені повідомили про його загибель. Я якраз тоді приїхав з полігону. Типу, дзвонить мама. Так якось я вже перечував щось не те, як странно. Вона зазвичай так не дзвонить. Ну і вона відразу каже, типу, Коль, тримайся, якби. Типу, так і так, як батько загинув. І все. Це сталося на бойовому завданні. На позиції з татом був ще один побратим, який також загинув. Танковий обстріл, осколки. Значна кількість осколків. Район голови, шиї. Ну, наскільки я розумію, ну, якщо вже осколок в голову, то там вже його не спасли. Він себе показав дуже як відповідальна людина. Його дуже часто, практично завжди, його ставили командиром групи. Я тобою дуже сильно пишаюся. Казав, типу, я дуже радий, що в мене є такий син, і ще я його ось так виховав. Сказав своїм побратимам, типу, ось дивись, у мене син, мій малий, у 18, типу, в Азов пішов. У його така гордість перла. За подвиг Андрія Лукашука уже посмертно нагородили Князівським хрестом. Після похорону Микола пробув на фронті 3,5 місяці. Розповідає, звільнився, бо дуже переживав за маму. Залишилась мама тільки одна, більше нікого, якби у неї, крім мене, не було. Ну, якби я навіть не міг уявити собі, що у неї було б в голові та на душі, якби не стало б мене, ну, і батька не стало, і не стало б ще й мене. Якби, ну, я не уявляв, що це могло би бути.
я розумів, що вона цього могла би навіть не пережити, тому в великій значності я це зробив заради неї. Сьогодні Микола не відкидає думки, що може повернутися на фронт. А тим часом із земляками, у яких теж загинули близькі, на громадській панахиді вшановує пам'ять полеглих героїв. Життя упокоєння душ спочилих невинновбієнних героїв-воїнів тут поминаємо. Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з предвічним твоїм Отцем, все святим, благим і животворчим твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.